Дніпропетровська область відома своїм петриківським розписом на увесь світ, і це вже є візитна картка нашого регіону. Справді він мальовничий, він надзвичайно гарний, і тут є розмаїття фарб. Сьогодні до нашої студії ми запросили Наталію Соколову, майстриню з петриківського розпису. Дуже рада бачити, Наталочка, сьогодні тебе у нашій студії. І я знаю, що ти пишеш ці всі роботи не просто так, у тебе є натхнення, і ти от навіть на тканині виробляєш, виготовляєш рушники різні. Все це намагаєшся отак об'єднати в петриківський розпис. Так. І в тебе ще є речі. Ти носиш навіть речі з петриківським розписом. Є. Це просто дуже приємно, класно. Сьогодні ми будемо пробувати навіть намалювати, навчити вас деяким прийомам. Так, петриківського розпису. Тому, Наталочка, ну з чого почнемо? Як ти скажеш, як так ми будемо сьогодні працювати? Ну, смотрите, я немножко о себе хотіла би розказати, що в Петриковку я прийшла случайно, да, обратилась к этой росписи, потому что поступила в університет, і у нас в програмі читали именно как декоративно-прикладное мистецтво, это была Петриковка. Вот, на самом деле, несколько неожиданно было, но мне очень понравилось, и я стала этим заниматься. Вот, очень было ново, очень было ярко, интересно. И тобто, если есть желание, будет получаться. Тобто тобі захотілося? Да. Захотілося взяти фарбу, змішувати кольори і усе це потім писати, да, так? Зробити композиції, розписувати, оформляти, це на самом деле. Це і цікаво, і приємно. Взагалі, от кажуть, що з маленьких років, коли дитину приводять займатися будь-якою справою, так, ну, особливо це стосується творчості, то діти або вже полюбили цю справу, або вже ніколи не хочуть повертатися до неї. А в тебе все це вийшло в такому зрілому віці, і ти прийшла сюди вже готова, і знала, що це може бути твоїм. Да, это действительно второе образование. Я его выбирала, конечно, уже более осознанно. Не так, как 17, как правило, люди все выбирают. Друга освіта, це в скільки років це тобі довелось? Тобто ти закінчила спочатку один вищий навчальний заклад, потом, да, а спеціальність яка? Економічна. Я економіст. Економіст. Да, я работала економістом достатньо довге время. А потім так от з економіста в творчу діяльність тебе так от закинула до... Да, резко отак от случилось, но... А як ти туди? Це ж треба було поступити, треба було підготувати якісь роботи. Так, да, дійсно поступала я одразу на другий курс, і я здавала академразницю. Тобто я здавала всі предмети, які учить перший курс, для того, щоб поступити на основі першого вищого. Вот. І, звісно, я здавала багато предметів, і всі ці роботи маслом, і рисунок, і декоративну, і анатомію, і все, що читали, і композицію, і цветоведення. Ти ходила все кудись на якісь курси, чи сама? Як це так ти стала художником? Я займалася в частному порядку кілька місяців. Потом... Ну, це талант. Я тобі єдине можу сказати, що це талант просто. Якби ти не була талановитою, ти б не змогла скласти академрізницю, по-перше, нет, да. І поступити взагалі. У мене немає ні школи художественної, у мене немає училища. У мене... Тобто ну, я просто прийшла, да, решила стати художником і прийшла одразу в університет на другий курс. Ну, вот так вийшло. Бачиш, такі бувають випадки цікаві, коли справді хочеться про таких людей пам'ятати і казати, що ну можна і так, можна і так. Можна, так, да, якщо хтось хоче, ніколи не пізно, опускати руки не стоїть. Якщо ви все життя мріяли малювати, будь ласка, ви ж можете піти і вступити до вищого навчального закладу. Я вам чесно скажу, я навіть не мріяла, це спонтанно, це був якийсь перелом, життєвий момент определений, і так вот так сложилось, що я вспомнила, що в дитинстві дуже любила рисувати. Попробувала себе в студії, почала, як мені показалось, получаться. И поэтому я решила попробовать себя уже в более серьезном жанре, да, дальше и... Чому саме петриківський розпис? Чому ти не пішла на живопис, наприклад? Я вчусь на живописі. Просто Петриковка – це йде як доповнительний предмет. А, тобто ти з усіх предметів обрала Петриківку як найкраще? Вона є обов'язковим. Нам три курси читали Петриковку. Тобто це один із предметів. Я розумію, Наталочка, але все одно, знаєш, ти ж могла поринути в живопис і писати лише картини. А ти взяла ось цей напрямок? Я просто... Діло в тому, що мне очень нравится декоративная роспись, яркая, в ней есть душа, она всегда создает определенное настроение
ну-ка, вот как маленький праздник каждый день. Наталочка, я так вдячна тобі, що ти нам сьогодні створюєш свято в студії, правда? Спасибо. І ще хочеться спробувати з тобою разом помалювати. Це дуже класно, коли ти можеш взяти отак фарби, це ж звичайні фарби, гуаш. Да, там обычно гуаш такого... рисується. Единственное, что нужно добавлять клей и воду сюда. То есть, ну, есть определенная довольно простая рецептура. Ну, давай принципе, мы покажем просто тим вот людям, есть, які хочуть помалювати. Да. То есть, вот у нас є обычная зараз. Гуаш. Так, вот, в данном случае, да, мастер-класс. Потом, ну, нам нужен клей ПВА и водичка. Вот. Звичайний можна... клей ПВА, да, нічого не треба видумувати. Скільки крапель клею треба додавати? Це на глаз, в зависимості від кількості краски. Ну, буквально капелька, дві, не більше. Ну, наприклад, можемо ще якусь фарбу відкрити? Да, ну, синю, наприклад. Чи синю, да. Синю не пишуть, чи пишуть? Та пишуть любими цвітами. Ну, от візьмемо таку от. Вот. Це... Наприклад, бірюза? Так, да, це бірюза. Так, трошки взяли. І скільки да. ми тепер крапелюк буквально сюди? Буквально каплі дві можна сюди ага. додати. Ось так, одна. Так, все, достатньо. А, досить? Да. Все, я зрозуміла. Якщо ви хочете зробити більш прозрачну краску, можна додати більше клею. Воно тоді лежиться більш прозрачним. Ну, я слоєм. Маю на увазі що? Що помилки не буде ні в якому разі. Ні. Більше ви додасте чи менше, вона буде додати. Діло буде не в помилці, а в тому, що ляже краска дуже густо. Вона може не розтягнутися. Ну, якщо ви рисуєте на холсті, ви завжди можете смити. Як говориться, бумага і холст, вони все стерпять. Это все можна буде смити, закрасити і так далі. Завжди здавалося, здесь... що вже все. От якщо ти намалював, бери собі інший папірець і малюй, якщо в тебе не вийшло. Ну, можна і папірець взяти, другий. Все, розмішали ми фарбу. Так, от ми зробили таку доволі жиденьку краску. Вот теперь можно ей рисовать. Вот остальная палитра у нас уже готова. В принципе, можно выбирать и так, рисовать. Тепер малюнок. Тепер така... Вот я подготовила такие небольшие набросочки. Калину будемо малювати. Да. Подивіться, яка гарна калина. От вона, звичайно, тут можна її намалювати. Берете гілочку калини. Бачите, як вона росте. От взяли, побачили, що є гілочка. Так? Від неї йдуть калина, сама ягідки. І ну, цвіточок, тут листочки. Можливо, ми нарисуємо. Можемо квіточку, так? Щось, можливо, тут да, є ще якась квіточка. Така простенький елемент, композиція. Так. І усе це можна намалювати зараз і спробувати. Пензлики. Да. Тепер ще пензлики. Да. З пензликами мої... Мої видавши види пензлики. Это у меня в данном случае я взяла с собой несколько кисточек из кошачьей шерсти, такие знаменитые кошачки, вот, которыми рисуются тонкие элементы петриковской росписи. У меня также есть беличьи кисти, колонковые. Есть синтетика, хотя Петрюковку на самом деле синтетика не рисует, но в некоторых случаях, когда нужно кисть пожестче, я применяю синтетику. А коли треба жорсткішу? Это зависит от фактуры. Так, ну я так просто покажу зараз ближче ось набір пензликів, які є у Наталі, але ви можете собі створити свій набір. Там у цьому наборі можуть бути різного виду пензлики. Сподручні. Ще можуть бути сподручні якісь средства. Я, наприклад, не завжди хожу в художній магазин, я ще хожу в аптеку, там теж багато чого цікавого можна знайти. До аптеки ходите, а що ви там купуєте? А я вам зараз розкажу. Купую, наприклад, ось такі дитячі соски. Так, них... дитяча соска, цікаво. Да, інтрижка. Вот. Или, например, вот такую соску, которую я с помощью ручки превратила в инструмент для рисования ягод и калины, например. Так це, щоб пальчики да. не да. фарбою да. не псувати. Да. Можна вот так. А можна вот так ще зробити. Ага. Да. І вони будуть однакові. Тобто пальчик... Це чуть побольше, да. Пальчик побольше, можна... Конечно. Тут ми бачимо, скільки фарби набрав. Ну, на палець можна, так? Можна. Але можна і ось так. Конечно. Так получается, ягода более ровная, контур более четкий, а пальцы, например, мои пальцы не подходят для этого. Як це? Вот, не подходят. Пробовала, не получается идеально що ровный правда? Круг. Що, правда? А можно я спробую пальцем? Пожалуйста. Конечно, ну, можете прямо сейчас. Мне просто хочется все спробовать, как колись малювали, как наши еще бабуси с дедусями малювали, хочется вот так сделать, как они. Может быть, у них маникюра не было? Я думаю, вот, также вот есть такая палочка, да, которую я сделала из древка кисти. Но раньше это брали майстрині хворостинки, да, какие-то хворостиночки, да, рисовали тоненькі лінії, либо же мазки делали з вот такими палочками. А я думала, як же вони можуть робити такі тонесенькі. Я думала, це пензлик тільки. Ні, тонесенькі це іменно кошачка, а з помощью палочки делаются определённого вида мазки, я вам потом покажу. Клас.
Вот. Як вже хочеться швидко помалювати. Є також замечательний інструмент, як зубочистка. Так, а зубочистки? Зубочистки ми можемо робити маленькі точечки вже в кінці розписі, коли додають якісь акценти, елементи точечні. І, звісно, квачик. Беремо ватку, наматываем на зубочистку, и тоже можно делать оттиски. Поскольку раньше в Петряковке мазка как такового не было, их ввели уже больше, первым, кто ввел мазок, так же, как и переходной мазок, это была Татьяна Пота, одна из родоначальниц. До этого в творчестве Петряковки были только оттиски, вид тиска, то есть делали с помощью пальца, там нескольких пальцев, или же делали перьями, кісточки отжимались, вот, клакались краски і отжимались. А чому вони так малювали? Це ж досить таке рідкісне заняття. Ну, тобто да. Багато хто міг би, пальці ж у всіх є, але дійшли до цього і додумались лише вот. Жителі Петриківки. Ну, мені цікаво, чому потому, саме да. в них так сталося? Тому вона і стала знаменитістю. Смотрите, дело в тому, що оттиски не тільки использовались кисти, пальці, також овощі. Наприклад, знаменита цибулька, да, Петриковська. Бралась луковица, розрізалась пополам, і вот такой вот оттиск, вот, который, например, вы можете увидеть здесь, это разрезана навпіл цибулька. Цибулькою це робила? А я думала, що це все тільки пензликом можна зробити. Зараз, так. Розрізали собі цибулю, вийде краще, якщо ви ще не вмієте. Кстати, да, це буде именно вот та исконная петриковская роспись. А если еще и красочки сами сделаете, вообще будет великолепно. А я думала, а фарбу самі це як? Делали из растений, из овощей, потом были анилиновые красители, их смешивали с желтком. То есть это все делалось самостоятельно. То есть живут женщины в селе, да, в глухом. То есть никаких средств не было. То есть все, конечно, было, все, что находили в природе, в своем хозяйстве, то использовались. А какие поэтому... же они молодцы! Они же не просто так себе сидели, они же хотели малювати, они да, были творчими. Да, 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 да. Они брали, например, бузину. Бузина да. росла, бузини было много. И если ее брать больше, то она будет аж черной. А якщо взяти менше, то фіолетово. Да, і ткані красили теж бузиною. Ну, як тільки гарно все це виглядало, уявляєте? Да. І от, якщо ви подивитесь на роботи старих мастерів, там завжди є краски полупрозрачні, растительні. Тобто немає такого пастозного мазка, який зараз існує. Тобто, коли вже стали рисувати маслом, він давав пастозний, об'ємний, красивий мазок. Тобто є все-таки велика різниця між тою первоначальною Петриковкою і тою, яка є зараз. А як ви думаєте, краще піти в ті витоки, так, і зберегти залишити Петриківку такою, як була? А чи можливо все ж додати яскравих фарб і додати сучасного бачення? Я думаю, второе. Тому що Петриківка, так же, як і любое іскусство, воно завжди розвивається. Приходять нові люди, привносять щось своє. Тобто невозможно нічого зберігати на первозданному рівні. Тобто мастер, звісно, може попитатися рисувати в тому стилі, але на самом деле все одно, хоче він чи не хоче, все одно його рука і його, скажем так, личность все равно найдет отражение в его творчестве. Все розвивається в цьому житті, неможливо залишити, зберегти. Зберегти можна, але розвивати все одно доводиться да. все. От, і тим більше ми з кожним днем набуваємо чогось нового. І, звичайно, буде все це відображатися у нашому творчому процесі. Так, звісно. Ну, є все одно якісь определеного роду кануни, наприклад, білий фон, який пішов з так званого хатнього розпису. Да, раніше білили хати і кожен рік обновляли. Тобто забілювали і заново рисували це все. Тобто традиційно білий фон, він як був, так і залишився. Хоча і Петриковка рисується на природного цвіту фонах, чорного не було. Чорний це вже прийшов пізніше намного, коли фабрика «Дружба» стала выпускать изделия. А так традиционно рисуются, например, на цвете земли коричневым, либо зеленым, либо же темно-синий цвет воды. Ну, естественно, бежевый и белый. Просто я себе уявляю, як це люди уявляєте, кожного року оці хати, наші мазанки, в усіх регіонах України їх просто фарбували в білий, так, да. і підводили. А петриківці да. вони ще і розписували. Да. Уявляєте, скільки да, таких хазяйшок звали чепурушками. Чепурушки, да, чепурушки. Наскільки вони... Розписувались, да, дійсно, розписувались і хати, розписувались і Печь расписывалась, и весь комплекс, и подсобные помещения. Лавы, да, совершенно верно. Вот, то есть...
Чи порушки, да, проявляли творчество. Ну, ми сьогодні спробуємо просто доторкнутися до цього мистецтва. Ми, звичайно ж, зараз вже такого немає, і щоб ми отак от в хаті своїй робили. Якщо навіть є, то, можливо, це будуть створювати дизайнери, це спеціально навчені люди, так? А так, уявляєте собі, кожна господиня, кожна. А хто не мог, просив, нанімав художниць. Художниці всім це було дано, звісно. Потім стали делать малювки, так називаємо, які продавались, от, мабуть, аналог наших обоїв, да, то есть місце для того, щоб не малювка. Малювка, да, ось вот эти бігунець, наприклад, да, вот наклеювався внутрі хати. Дело в том, что какой-то момент настал, когда люди решили не перекрасить, то есть белят хаты, да, каждый год, и решили не рисовать. То есть это каждый раз трудоемкая работа, забелил, перерисовал. А можно ведь купить на бумаге, и вот мастери не додумали до того, что просто мы могли делать картины на бумаге, бігунці, мальовки, и все это продавалось. То есть сняли, побелили и... Естественно, от, бачите, знаете, вот вам развитие. Пришел и в Петриківку. Ну що ж, давайте будемо так, малювати. Ваша калинка. Так, калина. Так, это вам? Це мені. А потім, мені. Потім далі, коли вже трошки помалюємо, я ще ближче покажу ваші роботи, бо дуже вже гарні тут є такі браслети, угу. Отакі заколки і тарілки, що хочеться просто іще ближче вам показати. Так? Ну що? Начнемо, як правило, починаємо з рисування основних елементів. Тобто, в даному випадку це калійний листик, а всі остальні нюанси, тоненькі, веточки, там, травка, ягодки, це все рисується вже в кінці, коли ми бачимо основні композицію. Так. Ну що, треба взяти пальчик? Да, може, кстати, можете попробувати пальчик, а можу вам два таких замечательних інструмента предложити. А я, ну я всім спробую. Так, зараз я посмотрю, не подсохла ли наша красочка. Подивитись, як це може бути взагалі, як це буває. Можна, так? Малювати. Так, да, так. Да, отак беремо палець, так? От і... Да, і робимо от такі от оттиски. І робимо такі відтиски. А якщо я зразу тут? А? Замечательно. Можна зробити першу лінію, а на неї потім вже орієнтуємося. Да, так, да. Далі. Вже у вас замечательний палець. У мене так виходить, ну правда, да. Підходить для Петриківки. Можна навіть зробити сильніше, щоб був просвіт. Це навіть більше. А, да. Щоб відтиск, да, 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 такий цікавий. Да, був відтиск, ага. Да. О. І відпечаток пальця мастера, клас. Так же без цього. Ну от. Клас, слухайте, ну це такий процес. А попробуйте зробити ще раз, наприклад, один і ще раз рядышком мазок. Так. Відпечаток і ще раз. І ще раз? Вот. А, ось такий ще, да, був? Ще, а якщо буде ще світлий просвіт, то буде ще краще. Ясно. Це буде як блік і краска. Так. Так. О, клас, клас. Ну, я тепер розумію, Наталочка, чому захопив саме петриківський розпис вас? Я знаю, чому. Може, ти попробуй, да. Так, а ну, оп. Отак, уже немножко виноградинка пішла. Виноградинку не можна, треба охайно, обережно, треба більше. Ось, я тепер знаю, що, ну, треба, можна ж перемалювати трохи. Конечно. О, у мене ще один є, можете ще попробувати, можемо ще зробити. Ось, ще один. О, отак. Ну що, да. Калина вийшла, але хочеться посередині щось ще додати. Мені здається, вона ріденька. Несколько, може бути, просто увеличити ягоди. Зробити. Збільшити. Да. Сам по собі. Ну, сама так. По собі ягодка може бути просто більша. И она заполнит пространство, и не будет пробелов. Можно сделать более темный ободок, он тоже заполнит эти светлые. А, потім же ж ми будемо ще обмалювати. Да, а, ну все, вже калина, дивіться, калина є, тепер пальчик ми треба витерти. Можна? Сейчас, секундочку, чимось? Я могу дати вам салфетку. А, добре, давайте. Серветочку треба. Треба, щоб у вас були під рукою серветки, щоб ви... Да, водичка, салфетки. Водичку собі. Суха ткань, може бути, або, наприклад, салфетки сухі, бумажні. В них можна промакувати излишки води з кісточки. Так. Ну от що, тепер будемо рисувати сам листик. Угу. Для цього потрібно взяти білочку, білячу кість номер 2. Білочка. Водичка. Добре. Вот и сейчас мы с вами попробуем сделать переходный мазок. Так, как там поближе палитру, чтобы вам было удобнее. Ближе. Мы поставим сюда фарбу, так, и будем уже малювати. Ага. Себе я возьму, у меня двойка. Есть еще одна. Набираем зеленой фарбы, так? Да, можно набрать зеленую. Зеленую. Угу. И попытаться сделать вот такого плана мазок. Так, ось так. Угу. Можно также колонковой кистью попробовать. Так, а як його сейчас малювати? Я сейчас звідси сюди?
Чи навпаки? Чи зверху донизу? Як краще? Лучше делать это сверху. Ось так. І трошки, ось ви, що ви зробили, ще червоного трошки додали. Можна красний, ну це вже переходний мазок. Перехідний. А я хочу з оранжевим, можна? Звісно. Хочеться вот такого плана. Можна, наприклад, набрати жовтий і на кончик зеленого. Так. І по контуру. Так, у вас вже так поставлені пальчики. Вже знаєте, дядь, як це зробити. Ага. Ну, в мене не зовсім нічого така страшного. Собі петриківочка виходить. Але я от можна навіть немного бірюзи набрати. Так, зелений в основі. Немножечко на самий кончик набирайте, щоб не смішались краски, не було грязі. Так. Це вже називається просто нечисте виконання, так? Ну, для першого разу. Нечисте трохи. Нічого страшного, можна помити кисть, заново набрати хоча б навіть один цвіт. Якщо... Просто зелений, або, наприклад, жовтий, а на кончик зеленого. Просто красний з зеленим змішується, виходить коричневий. Лучше все-таки набирати ті цвіта, які лучше сочетаються. Ага. А наприклад, просто... зелений і жовтий. Я просто думала, може, знаєте, як листочки трошки вже під осінь. А тоді можна брати жовтий і оранжевий цвіта. Жовтий і оранжевий. Ось що треба. Ну, добре. Зараз ми змішаємо все це. І такий захопливий цей процес, я вам скажу, просто неймовірно. Немножко ближче к центру підводити, хоча ми потім можемо закрасити його другим цвітом. Угу. Добре. Так, отак. Зараз далі всі ці листочки вимальовуються. І ось так. О, замечательно. Можна наберіть немножко бірюзи. Так? Да, нижні листики будуть. Нижній краєшок листа можна зробити з бірюзою. Так. І тут ще один ось сюди. І ось так. Клас. Ой. А посередині тут можемо ще з бірюзою? Можна зробити контур. Просто зробити контур. Так. І буде такий листочок цікавий. І закрасити, наприклад, жовтим цвітом, і останній акцент потім вже в кінці поставити, наприклад, бірюзову точку або красненьку точку. Ну, ми ж далі ще малюємо, так? Далі ще наступний листочок ще треба зробити. Так, починаємо з першого і отак проводимо і зупиняємось. Так, ближче к центру косі листика. Лучше набирати спочатку жовту, а на кончик зелену. Тоді у вас край буде зелений, а ближче к центру буде освітлятися листик. Ясно. Так. Спочатку жовтий. Да, ще каліна, як символ дівчачої краси, красоти. Калина, калина червона, калина з зеленими листочками. Ось так, бачите, як це можна. І як ви поведете вже потім ваш пензлик, то так буде видно, як ви створюєте вашу роботу. У вас може бути вона, наприклад, повернута сюди, а може бути зовсім в інший бік. Це вже залежить від того, як майстер бачить. Да, ну есть ещё определённые типы мазков, есть определённые типы мазков, которые характерны для петриковки. Вот тот же самый оттиск, да, можно делать кошачка, есть такой вид мазка, как зёрнышко, зернятко. Зернятко. Вот, грибинчик, можно и переход и мазок. То есть вот три типа. А грибинчик це що таке? Это тоже делается кошачкой, просто делается такой как гребешок, оттиск, который, ну, скажем так, визуально напоминает гребешок. Цікаво, цікаво. Тобто декілька зубчиків є в ньому, так? Ага. Ось так петриківські люди, так? Це ж треба, щоб так стільки творчості зосередилося в одному селі. Так, да. Ну, це ж все розвивалося, все це со временем нарабатывалось. А все одно? Все одно це ж треба було започаткувати, треба було розвивати, щоб воно не забулося, так? Конечно. І передавалося потім з покоління до покоління. Петриковка сама по собі була свободним від кріпосного права поселенням, тому творчі люди там жили. Тому, звісно, творчество там розвивалося. Бачите, люди у вільний час могли займатися тією справою, яка їм просто подобалась. Вона їх не годувала, вона просто їм подобалась. Создавали красоту, а потім, кстати, стала і кормити людей, дійсно. Появились мастера, потім вони стали знаменитими, ці мастера, принесли багато нового в цю розпись, насправді. Тому, мабуть, Петриковка і є самим знаменитим.
Так, центром. Бачите, як класно. І це все у нашій області. Мене це дуже тішить, що такі творчі люди в тому промисловій області, можна сказати так, але стільки багато талантів. Так, ось зараз ми вже домальовуємо листочки, а в мене вийшли вони всі жовті. У мене вже осінні. Я хотіла осінь. Да. Можна оранжевого, додати трохи оранжевого. Зараз буде. Спробую. І буде ще яскравіші. Яскравіші будуть вони, так? Ну, не знаю, на Петриківку не дуже схоже. Схоже на щось авторське. Може бути, ну, дуже хорошо. Можливо, так. Ну що, тепер я трошки домалюю вже зараз ці листочки. Може тут і справді зробити так оранжевим? Можна, так, да, можна зробити оранжевим. Ну, як правило, я даю підсохнути роботам, а зверху поверх вже зробити гуашью серединки. Наприклад, красну прожилочку можна зробити. Угу. Так, щоб було дуже яскраво. Так. А трошки не висохло ще. А скільки чекати треба? Клей, пока мабуть, гуаш, пока... довго ні, сохне? Ні, чому? ПВА сохне достатньо швидко, так же, як і вода. Угу. От, а якщо ще феном підсушити, постаратися. Так, якщо немає часу, то можна допомогти конечно. Вашій роботі, щоб вона трошки підсохла. Ось так, це ми зараз домалюємо. Я так хочу, щоб, знаєте, багато хто став... вільним, незалежним і творчим. Да. Щоб отак от просто людина могла собі дозволити помалювати. Бо зараз же такий час, з роботи одразу біжуть всі додому. Да. Одразу біжать в дитячий садочок, в школу, кудись там ще на якісь гуртки. Так, да, к сожалению, у людей мало времени для этого. І немає часу, немає часу, нема коли просто прийти і помалювати, просто собі насолодитися. Да, наверное, люди, может быть, не ставят просто перед собой такую задачу, как создать для себя такие условия, в которых бы была возможность этим заниматься. Можливо, але ж є багато людей, які непогано малювали в дитинстві, які... А потом берут і поступають. Яким подобалося. Є ж люди, яким подобається це робити. Справді. Не просто так. Але пензлик... Я думаю, що всім дітям подобається рисувати, більшості дітей. От. І дорослим, звичайно ж, тоді люди виростають, але... малювати, співати, танцювати вже немає часу або немає можливості. Ми можемо це зробити. Ми можемо от взяти пензлик до рук. Або якесь средство з аптеки. Можливо, так. Можливо, щось інше. І все це зробити і помалювати. Ось такі листочки з калиною у нас вже вийшли. Тепер далі ми переходимо до іншого етапу. Можна, так. Можна нарисувати тепер стебельки. Взять коричневую краску и тоненькую кисть кошачку. Так, вот. Добре. Так, дякую. Намочить водичка, не очень много. Трошечки. Да, чуть-чуть. И набрать аккуратно коричневую краску. Ага. Попытаться сделать прожилки, да, вот такие вот ножки. Ніжки, ага, це від калини. Так, да. Ми просто знаємо, що калина у нас, як вона росте, і знаємо, да. Що в неї... Звісно, кожна ягодка держиться. Тобто, так, звісно, це стилізація всіх рослин, да, які ми бачимо, але, тим не менше... Ну, вона дуже схожа, да, на справжню. Все одно має бути схоже на те, що це калина. Головне тут, мабуть, щоб були рівні, тоненькі лінії. Вот такого такі плана. Стеблиночки. І в кінці можна немножечко нажати. Да-да. Так. Ага. Ну, Петриківка – це дуже захопливо, я вам скажу. Надзвичайно да, захопливо. Так, хорошо піднімає настроєння, і яркі краски завжди. Яскраво, і можна навіть не дуже і вміти, але ні, вміти треба. Бо хочеться, щоб було гарно, і щоб кожен ваш мазок, він відображав те, що потрібно. Щоб він був не кривий, а нічого, щоб він був якщо постаратися можна, звісно, так і буде. Так, і тепер ми робимо так само і гілочку, на якій тримається наша калина. Так? І вона буде в нас донизу. Ось така. Так. І стеблин. Стеблину, і така стеблиночка у нас буде рівненька. Тепер можна зробити ще стебельки для ягодок і для цвіточка. Так. Ну, ось так, нехай будуть в цей бік, наприклад, так? І ось тут будуть вони ось сюди, ось так іти. Але вона така тонесенька, треба, щоб фарба трималася на ній.
так, і щоб дуже тонко розходилася аж до кінця. Да. Так, все вірно. Ну, є, нібито. Так, давайте попробуємо нарисувати цветочок. Здесь квіточка. Раз, да, так. Цветочок, якраз здесь именно тот тип мазка, о котором я говорила, это зернятку, так називаємо. Зернятку, так. Да, наприклад, набираємо краску, любую, яка вам подобається, оранжева або голуба. Ділимо вот такого плана мазок. Та тот оттиск, традиційний петриковський. І ця фарба у нас повинна ось такими бути прожилками, так? Вона повинна лежати ось таким от чином. Так? Ми беремо пензлик тонший обов'язково. Лучше брати кошачку. Да, от той, що той, у неї тоненький кончик, то якраз дасть нам іменно форму зернышка. І пробуємо, так? Да, от такого плану. Так, зрозуміло. Але ми набираємо в її в оранжевий колір. Да, можна помити. Можна помити, бо в мене була червона фарба тут, коричнева, а ми можемо набрати... Можете на диск положити, щоб не було лишньої води. Так, і трошечки зняли воду. І починаємо тепер робити вот такого плану. Пелюсточки. Да, пелюсточки. Пелюсточки звідси. А, ось от як. От центра, да. Від центру, так? Да. І так рівненько треба позалишати. А мені здається, що треба густішої трошки фарби додати. А наоборот, просвіт якраз то, що потрібно. Так. Ці бліки, і коли просвічується фон, то навіть дуже цікаво смотриться. Угу. Так, у нас вже з вами залишається мало часу, Наталочка. От як захоплює Петриківка. Давайте нарисуємо цвіточок, немножко травки, і, в принципі, нам вполне хватить времени. Вже завершувати. Давайте. Да. Так і зробимо. Так, я же ще хочу показати роботи, ті, які ви з собою принесли. Ось так, квіточка. Ну, не зовсім. Квіточка, не зовсім. Якраз от та піпетка, яку я розрішую цю кисточку. Будь ласка. Некоторі оттиски діляться піпеткою, наприклад, серединки для цвітів. Клас, супер. Ті ж самі ягоди. Все просто, на самом деле. Супер взагалі. От таким от образом. А, ягідки, отак можна швидко зробити. Звісно. А, і треба тонесеньку, треба ж... Дивіться, як вони класно виглядають на такій тоненькій стеблині. Якщо товстіша, то як буде? Ну, не знаю, подивимось, так? Да, можете попробувати. Я спробую. Давайте. Так, ягідки можна взяти червоні. І можна голубі, можна оранжеві. Я думаю, що до моєї композиції більше підійдуть або червоні, або жовті, або, можливо, жовті з оранжевим. Можна змішати? Звісно. Так, а так і зробимо. Давайте. Трошечки змішаємо і ось так додамо. Так. Ну, не знаю, не знаю, наскільки це буде гарно. А потім подивимось. Поки що це процес, процес творчий, в якому ми все можемо експериментувати, пробувати, так? Я не знаю, чи Конечно. Могли би зараз зауважити мені викладачі, так? Не зауважують ніколи? Не кажуть, що щось не так? В вашому випадку – ні. Ясно, ясно. Дуже хочеться, щоб це було гарно, але... Ну, як вже вийде. Ви постарайтеся, буде замечательно. Так, ось так. Ні у кого з першого разу не виходить хорошо. Так. Я прошу вас, візьміть другу кошачку, можна здати от такого роду травку. Травичку. Да, травичку. Ага. А травичку ми можемо зробити как раз в довільному порядку. Да, так, звісно. Ага. Так, ось травичка буде ось так. Травичка, вона може взагалі у нас прикрасити будь-яку роботу. Так, да, заповнити якраз пространство так. І додати якогось шарму. Да, завершеності, скажімо так. І робота стає закінченою. А якщо я тут трошки додам? Конечно, здесь. Можна і тут? Да. Конечно. Угу. Это уже как вам хочется. Вы мастер. Мені хочеться додати да, всього. Куди у вас буде трава. Хочеться якось прикрасити. І мені дуже подобається ота квіточка. Мені хочеться і квіточку теж якось прикрасити, зробити серединку. Зробити серединку, зробити стебелюк. От і коли буде серединка, ну такою хочеться, яскравою зробити її. От коли буде серединка, то вона, мабуть, буде ще кращою. А, і, до речі, я хотіла ще запитати, от знаєте, хочеться навіть зробити об'єм у ягідок, хочеться їм додати, можливо, тіні. Це да. Петриківка
От... Конечно, дело в том, что в Петриковке используются как традиционные прозрачные краски, именно когда делается оттиск, у него вот просвечивается фон, и это уже само по себе придает какой-то блик, да? Так, то есть уже какой-то объем. Но сейчас мастера также часто просто берут более темный цвет, например, красный, темный, и обводят каждую ягодку, скажем, таким ободочком. Так, то есть ось это как, да, это как тень, может быть. Ну, це чудово. То есть не знаю, наскільки у нас хватит времени це зробити, я думаю, вряд ли, но я можу показати на одній. Ну, хоча б показати на одній ягодці, наприклад, це робиться от так. Ось так. От, я про це і говорила. Да. Хочеться пообводити, і тоді робота буде завершена. Да. А чим можна обводити? Это берется более темный цвет, красный, та же самая кошачка. Угу. Без неї нікуди. Так. То есть тонкі деталі прорисовуються от такого роду плавними кісточками. Ясно. Так, ну що, я буду пробувати дуже швидко хочеться зробити, бо без об'єму ця робота можна не буде завершена. Можна вважати її незакінченою, а роботу треба завершувати. Це не закінчена, це авторська. Ну, це якщо себе ми будемо заспокоювати, так? На первому этапе так можно. Я так бачу, і треба нехай залишається. Можете попробувати, наприклад, палочкою рисувати. А, палочка. Вот такого, я ще не пробувала. Вот такого плана мазки. Если вы видели, на многих работах у мастеров есть вот такой полупрозрачный мазок. Дуже гарний, дуже виходить гарно. Так, і тепер цим... Зелений, жовтий. Да, то же самое можете попробувати рисувати. Тепер рахом. Можна ось так зробити. Ага, є й таке, буває. Я думала раніше, що от якось в Петриківці творчості мало. Там більше якісь правила є, як треба, як повинно бути. А сьогодні я зрозуміла, що можна творити. Творити, от іменно творити. Діло в тому, що Петриковка цим відрізняється від інших видів розписі, що строгих канонів там немає. Як є тільки якісь моменти традиційні, да, це супер. Наприклад, цвіта беруться чисті, спектральні, фон определенний. Ну, зараз вже, по-моєму, навіть зараз можна брати змішані цвіта і фони любые. Наталочка, тому... я хотіла попросити вас ще ту темну фарбу, якою треба об'єм зробити. Конечно. Бо, ну, ще хочеться завершити. А от, і дивіться, тут от рушник оцей, подивіться, зроблений, виконаний в авторському розпису. Так я розумію, це ваш авторський, нет, чи это... це хтось є, започаткував, а ви написали? Ні, я сама розробляла. Самі розробляли? Композиція, композиція, да, це не одразу розписується на ткані, це робиться композиція на кальці, потім це переноситься все на ткань. Потім, звісно, вже приступається непосредственно к розписі. Тобто вона не взяла ткані і одразу почала на ній рисувати. Дуже багато роботи зроблено було і да. Просто надзвичайна краса. Скільки кольорів поєднано, і фіолетовий тут є, і такий колір бордо, і зелений. Тут стільки всього змішано. Да, все це ручна робота. Ну, да, і бірюза, і голубу. Ну, да, я так. Не знаю, Наталочка, це ж все треба було повторити. І що дуже цікаво і складно в орнаменті, це щоб повторювалися, щоб усі елементи були однакові. От да, в даному випадку важна була симетрія. І саме складно було рисувати одне і те ж два рази. Якщо один раз ще нічого, але повторяти це було... Уже сложно. Дуже гарно. І я ще хотіла показати не лише цей рушник, який просто ну, надзвичайний. А є ще, подивіться, от які тут роботи. От у Наталочки є різних кольорів. От в такому жовто-гарячому. Ось виконано. У фіолетовому, фіолетовий з синім. І з таким рожевим. Теж ну, дуже гарно, дуже. Да, всі ці роботи робились для виставки «Спадковість поколінь». Вот, которая проходила в нескольких городах, ездили, то есть эти работы ездили по всей Украине. Вот, і поэтому, вони були відзначені, ці роботи, вони надзвичайно гарні. Я знаю, що відібрали ваші роботи, тому що от, вони гарні, і тому що справді в них відчувається в той авторський ваш, саме ваш підхід. І таке поєднання кольорів, воно справді, воно одразу якось звертає на себе увагу. Звісно, колористику, окрім композиції, що колорит, можна продумувати. Є роботи, наприклад, в холодних тонах, як вот это панно, яке називають, я назвала «Краса Придніпров'я». «Краса Придніпров'я» да, це називається? Так, да, «Краса Придніпров'я». Гарна, дуже гарна робота. Вот, тобто вона виконана повністю в холодних тонах. Вот, наприклад, в традиційних виконана панно «Лето».
там літні цвіти, тож маки, подсолнухи, васильки. Соняшник український, да. І маки, які гарні, просто супер. Наталочка, я ще хочу показати ось такі тарілки. Ну, просто, знаєте, ми ж багато малювали сьогодні, ми вчилися, але хочеться ще звернути увагу на ось таку красу. Подивіться, дві такі гарні тарілки, їх можна теж підвішувати. Це теж виставочна робота. Теж їздили на виставки ці роботи, подивилася вся Україна на цю всю красу, яку Наталочка запропонувала. Подивіться, гарні, просто супер. Так? І цілі збережені повернулися додому. Мабуть, ви дивилися потім на них. Не завжди, але є. Іноді приходиться реставрувати. Браслети. Я поміряю, подивлюся на ці. Браслет гарний просто, надзвичайно гарний. Ой, супер просто браслет. До нього ще є ось така заколка. Просто теж гарна, я не знаю, там довелося, можна причепити? Можна? Ну, да, звісно, давайте прицеплюємо. Давайте. Ну, і просто покажемо, як це може виглядати. Подивіться, ось так. Ну, так можна показати, як це буде. Ось такою може виглядати ваша голова, коли ви будете з такою зачіскою. Ну, ось воно, бачите, як. Чуть-чуть, це... поверніть ближче камеру. Да, так. О, ось вона такою може бути. А якщо це в парі ще з браслетом, то взагалі, ну, бачите, можна так ходити і просто себе класно почувати. Так, казати, що я тут ось з Петриківки, можливо, з Петриківкою поїду. І дуже люблю, Петриківку, так? І ось такі гарнесенькі, подивіться, які малесенькі такі скрині, шкатулки, в які можна щось таке особливе покласти. Дуже тонка робота, тонесенькі вони і теж в холодному, на білому тлі і на чорному. Ось такі гарненькі дві роботи, які помістилися в мене на долоні. Наталочка, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, показали нам цей майстер-клас. Подивіться, що у нас вийшло. Я дуже б хотіла, щоб ви за нами повторювали, малювали, бо це ж натхнення яке, це творчість, це який настрій. От ви пірнаєте в старину, дивитесь, як вони пальчиками малювали ці калину там чи листочки. Це дуже схоже на тут Петриківку первоначально. Я думаю, що я дуже хотіла так зробити, як вони. От. І, звичайно, робота майстра, ну, подивіться, ну, така класна, супер. Вона не закінчена, звісно. Да, звичайно, але ж тут все рівненьке, тут таке гарне. Так. І я так сподіваюся, що ви будете за нами обов'язково повторювати. І, Наталочка, ну, ще як принесете ще той одяг, в якому ви ходите, петриківський. Я і сумка можу принести. І сумка, то будемо чекати з задоволенням. І розкажете принципи, як їх краще носити і як їх розписувати. Звісно, можна ведь не тільки розписувати цвітами і рослинами, можна також животних птиць, портрети, вот, наприклад, як на цій роботі. Там, наприклад, птичу тему не могла не обійти. Звичайно. Ну і про пташок обов'язково поговоримо вже з вами наступного разу.